працю, бо тут немає бідлізму, тут немає лобізму, тут якась світлість, творча натура, кожна світлість, відкрите серце. О, дивіться, дивіться, дружина вже побачила, що чоловік стоїть тут, що він є мужній, що він герой, не спить, хвилюється. Дивіться, я буду підводити вам ваших чоловіків, ваших сестер, ваших студентів, дітей, будете дивитися, що вони тут роблять у нас на Майдані. Дякую вам. Дякую вам. А що хочу сказати, дівчата, ідіть шукайте, бо тут настоящі, натуральні, самі справжні, бойові чоловіки. Ваші можуть бути тут молоді люди, ваші можуть бути найкращі чоловіки. А чоловікам, а жінкам так це для дівчат, а для чоловіків так само дівчата приходьте, бо це саме найкращі, ідеальні будуть ваші пари. Бо це є справжні люди, це є справжні українці, це саме, які варті тут жити. Так, вони ж на дивані не лежать зараз, правда, вони тут мертві. Це справді, бо тут дійсно це не зараз поспілкувалися, а цих бригадах це стратеги, це нормальні, мужні люди, які варто, щоб все-таки ми жили в кращій країні. Дякуємо. Дякуємо вам. Тут, напевно, у нас є навіть з Токіо повідомлення. Хочу до вас, приходь. Хто б мене вже змінив біля камери, нос замерз, руки змерзли, пригають. Язик бойко, кажуть. Хто живе в межир'ї, хто літає на вертольоті, хто не підписав угоду з ЄС. Ефір продовжуємо. Стосовно часу, який зображений на годиннику. Зараз у нас 4 години 59 хвилин. На годину більше, ніж зображено на екрані. Не можемо щось зробити, неважна наша техніка, спитання ще. Холодно, то кричить Янукович, іди геть. Добре, іди геть, іди геть. Добре, ні, в нас банда геть іде. Так, і... запропонували нам там ЛГО. Руслана знову в строю, веде мітинг. Вона справді герой. Мене звуть так, то так, то я спокою, то мені все дуже приємно і так далі. Все, отакі нам поки що запропонували речі. І там ще одна така цікава гра, але там вже ближче буде до світа. Будь ласка, підходьте. Повідомляєте, кого запросити тут, хто є на Майдані, з ким хотіли поспілкуватися. Пам'ятаєте? 5 година, співаємо гімн. Так, звичайно. І слава. О 6 буде Толік, може о 7. Ця дуже зима наші волі жінки. Карпаття, привіт. Я чув, у вас там теж є Євромайдан. І не один. Кажуть, навіть заблокували облраду. Так, Руслана, це чудо. Вона стала гордістю і символом громадянського суспільства. Гімн її виконання буде пам'ятати всі, хто був тут. Хто стояв і боровся. Руслана веде мітинг. Але запросом, звичайно. Ми навіть окрема передача це хочемо зробити. Пам'ятаєте, спільно ТВ – це Connection People. І покажемо, що ми. Слава Україні! Тому чуваку з поломаною рукою, я думаю, немає ніяких проблем приїхати. Тут ціла палатка з чернігівськими, цілий намет з чернігівськими хлопцями. Одна з найбільш таких, знаєте, це і складна година, і найбільш така для себе витривала година. Я в такі години, коли ми штат зараз, і мені всі кажуть, що... Я передам Толіку. Нам, як фан-клубу Толіка, це приємно. Толік фореве. Хочу почити, я в ній я щось вночі в Німеці. От реально, і в цей час я